День перший. На початку було світло, і світло було з вікна. І світ був тим, що видно у світлі. Кілька дерев, кущ форзиці, нарциси і рядок петрушки. А решта світу розрослася собі у темряві, як хотіла, і населилася нами. Але то було давно. На дворі травень, а зранку встаєш, ніби після густого снігопаду. Ніби поверх твоєї ковдри є ще одна ковдра, яку натягали за ніч протяги. Через неї нічого не може статися, а те, що стається, подібне на чужий сон. Ми сидимо рядком у чужому сні і говоримо, як колись. Але то сон, і нас врешті заливає сіра вода, як камінці на нічному березі. А ми не можемо встати і вийти, бо не маємо ніг. Ми духи, і від духів чуємо. День другий. Ожила муха, що цілу зиму була між двома шибками. Я би теж так хотів. Мушине існування ідентичне собі, позбавлене удавання, без залишкових рухів у порожнечі. Проспати те, про що все одно не лишиться спогаду. Але природа до нас не така милосердна.
Десь рік тому, коли це почалося, я побачив у місті двох жінок. Вони сиділи одна навпроти одної, кожна у своєму вікні, спершись на підвіконня, і зрідка перемовлялися, а поміж ними проходили люди. Такі часи, що вікна розділяють, бо навіть через відчинене вікно не вийдеш на зустріч. А водночас відчинити вікно – це найінтимніше, це обійняти. А коли не можна обійняти, можна залишити у вікні світло, хай навіть на цілу ніч. Для тих, кому тяжко і не йде сон, для тих, хто замкнений. Хай хтось побачить твій бакен у морі без маршрутів. Хай це буде така солідарність розділених. День третій. Тут завжди було багато людей. Навіть пізньої осені чи глибокої зими, хоча дім літній і швидко стигає, як не пали. На горищі жили кажани. У середній кімнаті під дахом був домашній вівтар, бо правилися підпільні служби. На них сходилося багато жінок. Вечорами були танці. Влітку приїжджала професура з Львівської консерваторії політехніки. Попільнички були переповнені, стільці до глибокої ночі зберігали тепло людського тіла. Ночами гавкали пси. Коли хтось говорив крізь сон у дальній кімнаті, всім було чути. Така стояла тиша. А зранку прокидалися голоси, як перші бульбашки у воді, що закипає. Варили цілий казанок кави і подавали її вже розлитою на веранду через відчинені вікна. Коли був дощ, по обидва боки хати текли потоки. Можна було вибирати, в якому з них хочеш скупатися. Мокрі кущі самшиту крутилися серед швидкої течії,
ніби пси, що не можуть дістатися берега. Зрештою, останнє можна сказати в теперішньому часі. Аж дивно, що є якесь тепер. Сьогодні, вчора, як рухи зіницю сні, туди, сюди. Завтра буде вчора. Сьогодні луснуло, як райдужна бульбашка. День четвертий. Ще ніколи родини не були так довго разом, як зараз. Вечорами всі сидять вдома, вмикають багато світел і вирубає електрику в цілому селі. Темні ковчеги будинків, у яких мільярди людей пливуть у часі далеко назад. І бояться того самого, що й колись. Пошесті, війни і чомусь наглої смерті. І сидять тихо, бо першим припливе найтихіший ковчег.
все зависло, відкрито за багато вікон. Вікна навіть там, де їх не було. Визирання і зазирання, затуляння, виглядання і нездійснення. Спільнота розділених, спертих на підвіконні. Які життями винайдемо поодинці.